Сьогодні до нас в рамках проєкту «Читає Схід». Це відомий такий проєкт, який вже продовжується 2 місяці, розрахований на 3. До нас приїдуть топові чи знакові письменники сучасні українські. Це буде їх 3. Жадан Сергій, Андрій Любка і Макс Кідрук. Мета цього проєкту – привернути увагу широкого загалу до бібліотек, а найголовніше – до сучасної української книги. На захід ми запросили всіх наших читачів, нашої громади – це і студенти, і учні, і держслужбовці, вчителі, викладачі, навіть захисників наших запросили, там в перших рядах стоять, вони ще підходять. Тобто це люди різного віку, від підлітків до пенсіонерів, будь-хто, хто любить читати, для кого небайдужа бібліотека і взагалі хто шанувальник наших українських сучасних письменників. Зустріч неймовірна. Я так чекала ці зустрічі, бо і Максим Кідрук, і Андрій Любка – це в мене одні з найулюбленіших сучасних авторів. Читаю завжди з задоволенням. І от якщо Андрія Любку я вже бачила у Слов'янську теплиці у 2015-му з презентацією «Карбіда», то Макс Кідрук – це нове ім'я, яке вже… Я шанувальниця, тому… Така зустріч – це здійснення маленької мрії, яку я навіть здогадала собі на Різдво. Ми з друзями, з нашою волонтерською командою вже 5-й рік займаємося такими поїздками, виступами. Ми вперше приїхали в Слов'янськ, це був самий-самий початок вересня 2014 року, здається, от відразу після Іловайська. Ми тут виступали у вас на площі головній, ще тоді нікого тут не знали. Я пам'ятаю, до нас підійшов ваш декан із університету, з філологічного факультету, він нас запросив, і це так от почалася наша дружба із містом Слов'янськ. Прошли письменників, яких знають, тому що нам цікаво привести тих, кого знають читачі. По-четверте, ми запрошували тих, хто тут не так часто буває. Це теж важливо, щоб якось письменники приїхали, побачили. Я особисто приїхав із іншою метою. Я приїхав навпаки читати «Схід». Мені просто цікаво самому побачити, як виглядають справи тут, порівняти з тим, що я бачив у 2015 році, порівняти з тим, що я читаю в новинах і результатах соцдосліджень, так? Тобто скласти своє уявлення про те, як тут виглядає реальне життя, які тут люди.